Йоу, ребятишки, всем привет! Зараз будем ставить маховик, собирать сцепление, цеплять коробку, складать поршневу, ставить генератор. Поехали! Ось, пожалуйста. Сцепление собрав, коробку поставив. Зараз вже буде зборочка поршневої і голову генератора. Тут, короче, був нюансик. Ось тут шпилька є, а тут шпильки нема. У мене тут болт стояв. Постоянно масло соплив, вилітало, бо тут, виходить, воно сковзне і шестернями накидувало масло. Во. Найшов, короче, в себе в аптечках, там де ключі всякі, мелоч лежить. Найшов шпильку. Із кріплення коробки. Шпильку, да. Получається, було десь отак різьби злизаної. Опа, ось. Короче, злизана різьба. Я її нахрен обрізав. Отакої було. Отак. Во. Одрізав, викинув. В итоге получилась коротенька така шпилечка, як должна бути у кріпленні двигателя. Йолки-палки, що воно? О, яка красиво. Зробив фасочку, щоб гаєчка закручувалась. Різьбу прогнав, прочистив, витер. Зараз накручу дві гайки. Во. І закручу її в двигатель на фіксатор різьби. І все. Тепер буде повноцінний дві шпильки. Процес іде. Блискучі які, да? Кожухи, блержаві якісь погані, тепер блискучі, ловкенькі. Оцього ще пасажира треба перебрати, блін. Ось такий процес. Отак іде процес у мене по двигателю. Ну і ще плюс по редуктору. Ну, поршнева яка. Блистить як з завода, блін. Красота. Тут голова робиться, там двигатель складається, блін. Там редуктор миється, движення, все в кучі. Двигатель складаю, клапана притираю, поршневу мию, і редуктор мию. Йолки-палки, тут в мене ціла механізована, блін. Якась хороша механізована бригада. О. Такі діла. Процес по зборочці двигателя йде. Як бачите, осталось мені поставити карбюратори, те, що я зараз зроблю. Поставити зажигання. Залить ось сюди масло. Ось сюди. І запускать двигатель. Да, детка, да. Ну, апарат який. Красота, боже. Готово, ёлки-палки. Готовенько. И моє зажигання бомбически. Осталось масличко, блин. Но масличко прийде завтра. Тоді буду запускати. А поки що тепер стоїть для запуска. А компресія тут яка їде. Ё-моё. Компресія хороша, бляха. Ой.
З однієї сторони, звісно, жаль, що я раму розкидав. Так би зараз я, так сказати, чорновий заїзд би зробив би. Попробував би проїхатися заодно по сніжку по цьому, що трошки нападало. Ну, рама повністю розібрана, блін. Фу, то тільки ото на полу перевірю, як він робить двигатель. Ну, я такий чоловік, що я зараз, блядь, завтра возьму цей жмут проводки, блядь, старої. Поставлю раму на колеса, тровишся, вилку, блядь, редуктор, маятник до рами причеплю. Та поставлю двигатель в раму, та, блядь, на непокрашеній рамі, блядь, на зачищеній виїду, блядь, сюди по снігу. А я можу таке вчудити, да. Бо мені, блін, захочеться проїхатися на мотоциклі. Ах, я вже хочу почувствувати це мощь. Но, з однієї сторони, не хочу, тому що рама вся поржавіє, блін, там де зачищено воно. Буде, короче, пізда. Так що, ну, двигатель стоїть для запуска. Надо акумулятор зарядити. І можна буде пробувати запускати. Вот такі діла. Всем привет, друзья. Короче, заказывал я масло, получил посылку. Заказывал я масло на приложении Пром. Вот, заказал масло 5 литров, всесезонно для высокофорсированных двигателей. Як в дизельні, так і в бензинові двигателя. Вот. Сейчас розпакуємо, подивимося, яка вона упаковочка, яка вона густина, в'язкость. Но прийшло все швидко, чітко, в срок, так як і должно було. Написано було в цьому каталогу. Вот. Сейчас дивимося. Накладна даже є, все дві документи. Накладна сума, скільки всього, без ПДВ, з ПДВ, разом. Все як получилось. Вообще. В40. Універсальна всесезонна мінеральна олива для високофорсованих видів. Залив масличку я в двигатель, в коробку. Да, в коробку, потому что в данном случае вообще моторное масло в коробку хорошо підходить вообще, отлично просто. Якось на форумах вичитав, то я залив, тепер посмотрим, що воно буде. Такі діла. Хороше масло, красиве, ловка, в'язкость хороша. У мене ще осталось, щоб потім через некоторое время ще раз масло поміняти у двигателю. Ще осталось. Да. Вот такі діла. Щось я, короче, решив на генераторі зняти кришку, тому що коли кікстартером провертав, щось цокотіло. Зняв кришку. Ось, вроді би нічого, да? Но оце, що це таке? Що це таке? Пиздец. Єбать. Ужас, блядь. Зараз, короче, буду робити генератор. Рішення проблеми не дуже важке. Ось, пожалуйста. Ось тако. Короче, ось старий вентилятор. Типа пиздец. А ось другий. Так як должен бути. Зараз поставлю і генератор готов. Все. Ну що, друзі, довгожданий запуск.
апарат, ёб твою мать. Оце воно. Оце моща, ёпаний. Театр. Ух. Огонь! Да, детка, да. Та... О, агрегат. Тільки щось воно, блядь. Друзі, як бачите, мій двигатель ожив, запустив, працює. Я щасливий, просто не передати словами, наскільки я щаслив, що мій двигатель заработав. Ви що, це що-то з чим-то. Так що, ось, наконец-то, на цьому по двигателю все закінчено. Ну, тобто зборка, запуск і так далі. Все, двигатель готовий. Настройка вже його буде тоді, коли я займусь рамою, погрунтую, покрашу, буде зборка мотоцикла. Тоді буде вже регулювання карбюраторів, зажигання. А так поки є, а так він стояти. Ждатиме, поки я зроблю раму. Спасибо, друзі, за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте колокольчик, теж, щоб отримати повідомлення по нових відосах. Да, я вам буду дуже вдячний. А мене переповняють наскільки ці емоції, що я щасливий прямо на сьомому небі. От щастя. Все, тоді. Всім спасибо, всім пока.